20 учасників перестрілки в Броварах суд арештував на 2 місяці без права застави. Особи інших тітушок та організаторів розшукують і затримують. Поліція встановила загалом зловмисників 60. Ніхто з них відповідальності не уникне, запевнив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Нагадаю, стрілянина посеред житлових будинків у Броварах сталася наприкінці минулого тижня. Розбірки виникли через перерозподіл сфер впливу між пасажирськими перевізниками.